Вітаю, шановні телеглядачі, в ефірі програма «Новий погляд». Сьогодні з вами я, Андрій Русиняк, а в студії у нас Олександр Максимович Сич, голова Івано-Франківської обласної ради. Вітаю. Давненько не спілкувалися, тому десь є моменти. Вітаю, пане Андрію. Назаєм вітаю, шановні телеглядачі, мешканці нашого міста, області, краяни. Дякую, Олександре Максимовичу, що завітали до нас, тому що, ну, знову ж таки, як завжди, в мене є до вас дуже багато запитань. Не розкажеш ти про те, про себе, про тебе розкажуть, можливо, не так, як ти хочеш. Так, тому інші розкажуть. Тому голова обласної ради, я намагаюся регулярно до вас приходити і розповідати про те, чим живе і як працює обласна рада. Це дуже добре. Дякую. Знаю, що сьогодні був один цікавий чоловік у вас в обласній раді, це військовий аташе австрійської Австрії. Я би хотів, щоб ви, можливо, коротенько розповіли його ціль приїзду саме до Івано-Франківщини, зустрічі вашої, про що вели розмову, тому що, ну, такі люди не так вже й густо до нас приїжджають, будемо говорити так. Ну так, звичайно, більш-менш регулярно, це може бути там раз на декілька місяців до нас заїжджають чи то посли, чи то консули, там, чи то почесні консули, зокрема, представники дипломатичного апарату в основному, інших держав. Так, і ми спілкуємося з ними. Чим примітна поїздка сьогодні до нас полковника австрійської армії і аташе посольства Республіки Австрія в Україні? Десь на початку цієї каденції я написав листа на посольства всіх тих держав, поховання військових, яких є на території нашої області, чи то з часу Першої світової війни, чи то з часу Другої світової війни, які мали місце, запрошуючи їх до співпраці, тому що їх в нас є достатньо багато, а ресурси в нас обмежені. І це така загальноприйнята світова практика, гуманітарна практика, благородна практика, коли видається належна честь, християнський обов'язок перед людьми, які загинули, незалежно на чому боці вони воювали, які сторожні переконання мали, бо після смерті вони вже не воюють і в політику не бавляться. І не впливають на ці процеси. І до честі австрійського посольства, це перший військовий аташе, який відгукнувся на наше прохання, прибув до нас. Ми достатньо люб'язно і дуже гарно поспілкувалися. Видно, що він не просто військовий, але добрий дипломат, а можливо і добрий розвідник, тому що навіть такі деякі тонкощі деталі мого життєвого шляху він знав і під час роботи. Тобто людина готувалася. Так, під час роботи давав зрозуміти, що він знає. Скажімо, той факт, що я там неодноразово був у Мюнхені, ну Мюнхен це ж не Австрія, це ж Німеччина, а тим не менше він про це знав, про те, що я там двічі вже голова обласної ради, про те, що я в уряді працював. Тобто він готувався до зустрічі. До недавнього часу, це десь років, напевно, 5 назад, в нас питанням розкопок займалося товариство «Меморіал». Під час режиму Януковича їм намагалися ставити штучні перепони, очевидно, з ідеологічних політичних міркувань. І навіть були кримінальні переслідування, а ми, як обласна рада, ставали на захист. А потім прийшли до висновку, що нам треба створити комунальне підприємство, яке б займалося цією справою. Власне, ми створили комунальне підприємство «Пам'ять». Воно достатньо активно працює. Якщо ви чули, навіть недавно вони виявили масові поховання жертв комуністичного режиму на території міста Івано-Франківська. От. І, зокрема, вони, працюючи по області, часто натикаються на такі військові поховання інших держав. Тому я хотів і своє плече підставити нашому комунальному підприємству, щоб вивести їх на європейський рівень, вивести їх на міжнародні контакти, дати можливість і підняти своє реноме, і залучити ресурси. Ну, відповідно, комунікувати так, постійно. Так, звичайно. Так. Тому, власне, я і звернувся з таким листом до посольств, і от сьогодні мав таку розмову з аташе. Але наша розмова набрала значно ширшого характеру. Він цікавився не цими питаннями, ну, до речі, пообіцявши, що як тільки представники їхньої спеціалізованої громадської організації «Австрійський Чорний Хрест», який займається питанням перепоховань, будуть в чергові в Франківську, бо вони достатньо часу тут бувають, вони обов'язково завітають до обласної ради, і ми їх скомунікуємо із нашим підприємством «Пам'ять». Але наша розмова вийшла на значно ширший обшир. Нам взагалі цікаво спілкуватися з Австрією, тому що в 1997 році ще тодішнє керівництво обласної державної адміністрації підписало меморандум про співпрацю із землею Тіроль. От, ну, це дуже добре, що підписали, тому що земля Тіроль, вона така сама гориста, як і наш Прикарпатський край.
і, в принципі, нам багато цікаво можна було б що запозичити і в бізнесі, залишили такий в кооперативному русі, все решта, ви розумієте. Але насправді, ми так проаналізували, для реалізації цього меморандуму ніхто нічого не робив. Тому вже був просто формальний. Так, тому спілкуючись декілька місяців тому із почесним консулом у Львові Республіки Австрія Маркером Мальським, і сьогодні спілкуючись з військовим аташе, я наголошував, ми зацікавлені в конкретизації цієї співпраці. Ми зацікавлені, щоб ви спілкувалися між собою громадські організації, молодіжні колективи, студенти, науковці, спортсмени. Ми зацікавлені в тому, щоб налагодити такий жвавий обмін досвідом місцевого самоврядування, як у нас на сьогоднішній день є з Польщею. От. Ми зацікавлені в тому, щоб приймати їхні делегації, їхати до них. Ми зацікавлені в тому, аби пізнати, як громада в них функціонує у високогірних умовах. Бо для нас це архів важливо сьогодні, момент децентралізації і будівництва нової системи громад. В усіх сферах. Так, як працює охорона здоров'я, як працює освіта, як працює транспортне забезпечення, як працює, скажімо там, кооперативний рух, як працює бізнес в високогірних умовах, там, як вони зберігають автентику, тому подібне. От, він пообіцяв, що передасть вітання пані послові, от, і що вони постараються такі контакти пожвавити. Сьогодні, окрім того, вони мали вже таку недипломатичну робочу зустріч, власне, з представниками нашого комунального підприємства, з нашим відділом з питань міжнародних відносин. Оце все організовував мій заступник Сергій Басара. Потім відвідали Дем'яні Влас, були у місті. Тобто, я думаю, що це достатньо корисна зустріч. Ну, будь-які такі зустрічі, я думаю, що вони все рівно слід залишають і будуть залишати. І чомусь мені склалося враження, що вона буде конкретизована. Що дійсно ми зможемо сконтактувати з австрійськими відповідними інституціями. От, і в справі перепоховання вояків австрійської армії першої війни ми в тому числі залучимо і їхні ресурси. Якщо вони приїхали першими, то очевидно, що так, результати так, звичайно, будуть. Олександре Максимовичу, знаю, що завтра буде відбуватися сесія. Які важливі питання будуть розглядатися на цій сесії? І, тобто, що піднімається, от, якщо можна, проанонсуйте, щоб, можливо, наші глядачі просто... Ну, якщо так системно дивитися на порядок денний, я так, можливо, трошки згрупую. Понад 60 питань вже сьогодні є, відбулася президія обласної ради, і всі питання порядку денного, проекти рішень, по яких були попередньо розглянуті в робочих органах, тобто в комісіях. От, я поставив порядок денний, як голова має на це повноваження, виніс на засідання президії, президія це одобрила. Вже на президії прозвучало декілька пропозицій розширити порядок денний, і до мене в робочому порядку підходили і представники громадських організацій, от, і представники фракції, депутатів. І я думаю, що ще зо 4-5 питань будуть вноситись прямо на сесії. Ну, це вже буде воля депутатів, ставити в порядок денний чи не ставити. Ну, зокрема, це традиційно вводиться, цілий ряд звернень буде, але звернення з таких достатньо актуальних, болісних питань. Якщо говорити так по блоках, найважливіший блок – це бюджетний. Ми слухаємо звіт за виконання бюджету за перше півріччя 2017 року. Якщо коротко, є перевиконання, ми цим тішимося. Перевиконання порівняно із аналогічним періодом попереднього року становить на 55% більше. Але в чому полягає оце перевиконання? Це за рахунок того, що була піднята заробітна плата? Я думаю, що і в тому числі і піднята заробітна плата, можливо, навіть і найвагоміше. Я так вже не вдавався в такий глибокий аналіз, факт того, що воно є. От. Але я думаю, що не тільки. Я думаю, що не тільки заробітна плата, тому що все-таки ми відчуваємо деяке таке пожвавлення бізнесового життя, незважаючи на всі перепони. Це, по-перше. По-друге, все-таки передача повноважень, хоч вона і не зовсім досконала, бюджетних повноважень на місця, але все-таки вона своє дає. Ну, це нам дозволило отримати перевиконання і в загальному фонді, і в екологічному фонді. От, ми, звичайно, так, як добрі господарі, про запас ще трохи щось залишаємо. От, але тому, це дає нам можливість, що буде до кінця року. Так, але це нам дає можливість на сьогоднішній день в загальному фонді розподілити як більше 27 мільйонів на нагальні потреби, чи то загального обласного характеру, а чи на ті потреби, які висловлюють депутати з точки зору розвитку своїх територій, своїх округів. І з 43 мільйонів перевиконання екологічного фонду ми трошки більше 30 мільйонів знову ж таки спрямували, як правило, як на завершення
тих проєктів, що сьогодні вже робляться. Чи каналізація, там, чи водовідведення, чи берегоукріплення, чи удосконалення, скажімо, там, утилізації відходів, тому подібно. Бо розумієте, якщо до завершення проєкту залишається 150 чи 200 тисяч, а на нього вже уклали там 2-3 мільйона, ну, то його бажано завершити. Ми навіть спрямовували так само і фракції, і депутатів, бо ми запровадили принцип, що в нас ну, максимально впливають депутати через свої фракції. Вони формують пропозиції, вони централізовано їх подають, от ми їх спрямовуємо до обласної адміністрації і вже тоді разом шукаємо порозуміння, щоб ну, всіх не нагодуєш, між не Господь Бог. Є ще ж такі моменти, де немає депутатів в тому чи іншому окрузі? Тобто як ці питання вирішуються? Виїзні? Тим не менше до нас звертається, ж, скажімо, от, екологічний запит. Скажімо, екологічний запит. Бо перед тим, як виділити кошти на ліквідацію якоїсь екологічної проблеми, там, згідно порядку, має бути сформований екологічний запит. Повноваження його формувати має районна державна адміністрація, виконавчий комітет того чи іншого міста обласного підпорядкування, або ж територіальна громада. Ну, тобто керівний орган територіальної громади, об'єднані територіальні громади. Тому навіть якщо депутати немає в якомусь там цьому, але ж проблема існує і треба вирішити. Районна адміністрація подає запит на вирішення цієї проблеми. Тобто я не скажу, звичайно, що це ідеальна ситуація, коли депутата немає, і це дуже поганий закон, який спричинив того, що депутатів на деяких округах немає. Ми, звичайно, там закріпили депутатів, але я думаю, що для них все-таки рідні округи важливіші, аніж ті, на яких вони згодилися працювати ще додатково. От. Але тим не менше, ми намагаємося, щоб ці території не були обділені. Тобто, якщо говорити про бюджетний блок питань, то це нам дало можливість внести зміни до нашого бюджету. От, і загалом от всі бюджетні питання в нас там становлять, ну, здається, 8 питань. От. Другий блок питань – це різноманітні програми. Ми постійно вносимо зміни в існуючі програми, приймаємо нові програми. І от сьогодні таких от є 9 програм. Серед них найважливіше, я б, напевно, назвав, знову ж таки, внесення змін до програми соціального захисту учасників російсько-української війни і учасників Революції Гідності. Цього разу що ми уточнюємо? Що право на відпочинок і на реабілітацію має не тільки учасник війни чи Революції Гідності, але разом з сім'єю. Це логічно. Так. Плюс ми виділяємо кошти на таку заразну карантинну рослину, яка називається амброзія полинолиста, бо це вже починає набирати таких обертів масштабних. От, і для того, щоб виділяти кошти, поряд з цим звертаємось до Кабінету міністрів з проханням віднести до категорії таких карантинних рослин, з якими треба боротися, і борщівник Сосновського. Бо так, це ще більша біда. Якщо амброзія полинолиста сьогодні набирає поширення масштабів лиха тільки в декількох районах, ну то борщівник, він якщо бачите, по всій області. Але щоб виділити кошти на боротьбу з ним, він має бути визнаний таким, що з ним треба боротися. Як не дивно, але на сьогоднішній день він на рівні центральних органів виконавчої влади тобто таким не прописаний, такий не є, такий не є визнаний. Наступна група питань пов'язані з майном і землею. От ми якісь об'єкти приймаємо до себе в майно, якісь об'єкти віддаємо, скажімо, от більшу частину цілісного майнового комплексу Коломийської районної лікарні передаємо у власність Коломийського району, в спільній власність Коломийського району, так. Ну і там деякі ще технічні питання інші. Питання землі – це теж наше майно, спільне майно громади області. От ми ввели, напевно, з вами колись ввели бесіду на вашому ефірі, ми ввели в структуру виконавчого апарату обласної ради спеціально земельний відділ, і він сьогодні впорядковує всі ті земельні ділянки, які є під майном спільної власності громад області, але які не впорядковані, це дозволяє десь там чи колись маніпулювати, ними маніпулювати. І ми сьогодні зустрілися з багатьма труднощами, але до честі наш відділ активно у цьому напрямку веде роботу і вже на цю сесію подає перелік таких земельних ділянок. Ми його будемо уточнювати, затверджувати. От, і в подальшому, скажімо, будемо відшуковувати нові, будемо докоптовувати. Ну, в цьому сегменті є дуже багато роботи. Там, абсолютно. За межами населених пунктів, землі. Так. Ні, але мова йде про землі спільної власності громад області. Не власності того чи іншого села, селища, міста, а саме області. От. Серед цих питань важливе питання – це
ми вже вдруге по процедурі розглядаємо це питання поділу земельної ділянки, яка є нашою спільною власністю громад області, і яка закріплена за військовим комісаріатом, відділення однієї частини ділянки для того, щоб передати її в користування обласній асоціації учасників АТО з метою, щоб вони збудували багатоквартирний житловий будинок для учасників по угоді із забудівником, щоб забудівник цю земельну ділянку від них отримав, а частину житла віддав їм. От ми вперше це робимо. Хлопці із асоціації АТО, які це питання перед нами порушили, вони вже мають досвід такої роботи в місті Івано-Франківську, на ділянках земельних, які власністю міста Івано-Франківська. Ну і звернулись до нас, і це вклад наш, обласної ради, у вирішення цієї проблеми. Питання надр, напевно, зо 5, якщо не помиляюсь, питань стоїть. Тобто от є вони прийшли, які повторюються з минулої сесії, напевно. Так. Вони пройшли комісію, будуть внести на сесію, вже воля депутатів, як приймати по них рішення. Ну, серед депутатів склалася така думка, десь така принципова. Якщо хтось хоче взяти в оренду якісь наші надра на території якогось населеного пункту, зразу постає питання, чи співпрацює він з місцевою громадою, чи спілкувався він з нею, чи заключив угоди про соціально-економічний розвиток. Яка користь конкурентній громаді від того, що на її території хтось буде видобувати? Чи нафту, чи газ, чи гравій, чи щось інше? Якщо такого немає, то, як правило, депутати до цього ставляться так дуже насторожно. Є цілий ряд... Це теж правильний підхід, тому що якщо людина хоче щось зробити, то тобто люди теж мають знати, який результат їхньої роботи. Так. Чи це буде, знову ж таки, тільки витягування коштів у власних цілях, чи все-таки якісь соціальні проєкти? Є декілька планових питань, вони достатньо такі важливі. Раз на півроку ми, згідно закону, повинні слухати інформацію прокурора, інформацію начальника обласної поліції про стан виконання ними своїх повноважень. На цій сесії ми це робимо. Ми регулярно слухаємо, як працюють наші депутатські комісії, і цього разу ми слухаємо комісію з питань охорони здоров'я і соціальної політики. І ще одне таке цікаве питання. У нас помаленьку йде деколи ротація депутатів. У нас вибув депутат Василь Михайлович Скрипничук. Замість нього заходить наступний по списку депутат. Це Щербій Наталія Олегівна. Знову ж таки, обласна територіальна виборча комісія розглянула це питання, прийняла рішення, і нас просто ставить до відома, що такі депозити. Цілий ряд звернень до Верховної Ради України про перейменування населеного чи про уточнення назви населеного пункту, сільської ради, про нагородження і так далі. Але от, власне, головні блоки питань я назвав. Дякую, Олександре Максимовичу. Хочу запитати, напевно, таке. Знаю, що, ну, знову ж таки, це, напевно, в суті того, що є перевиконання бюджету. Ви зараз робите плідно ремонти в обласній раді, зокрема в залі засідань, в малому залі. Якщо можна, коротенько теж про цю царину скажіть, тому що, знов ж таки, від перших уст це набагато краще. Бо знаю, що десь були такі непорозуміння, знов ж таки, з журналістами щодо створення цієї ложі, винесення всіх журналістського цього товариства в цю ложу, щоб вони не заважали. А можливо, як на мене, це краще, тому що зверху можна бачити все, що відбувається в залі. Давайте, якщо можна, трошки розкажіть по черзі, про це. Давайте по черзі. Ну, по-перше, щодо майна, то, знову ж таки, в нас таки сформувався така тенденція і настрій депутатів не тільки користуватися майном спільної власності, але удосконалювати і примножувати. Тобто, ефективно, по-газівськи користуватися. Ми розвиватися не будемо. Очевидно. Це перше. Друге. Ну, приміщення, в якому ми сьогодні працюємо, адміністративне приміщення, воно введено в експлуатацію в середині 80-х, і від того часу ніхто серйозно там нічого не міняв. Починаючи від старих совєтських меблів і кінчаючи височенними стелями, де, скажімо, там на палець вже зібралися пилюки. От, і з освітленням, сьогодні в світі популярне економне освітлення, а там ще старі там совєтські лампи і все решта. Які споживають електроенергію в десятки разів, напевно. Депутати, як би ми сьогодні негативно ставились до влади, якісь така тренд такий недобрий, я його називаю, що це є синдром чужої влади, бо люди не привикли, що у нас своя влада є. От, але громада обрала депутатів. Це вищий самоврядний орган області. Його треба так само поважати. Він має право працювати в нормальних умовах. Тому ми в тому році зробили нормальний, комфортний, ви бачите, зал засідань. Це не тільки комфорт, знаєте, але це вже елементарні вимоги сучасні, бо закон вимагає, щоб голосування відбувалося в електронному режимі.
Раз ми вже ставимо систему голосування електронну, то вже давайте її трошки щось підправимо. Тобто ми нормально так поекономно удосконалили зал, освітлення, освіжили його, помалювали, все решта. Всі столи з системою голосування. Так, так. Тобто це вже сучасно. Так, в цьому році особливо це було жахливо влітку, коли температура була 35-38. І ми сиділи, працювали в залі президії, і всі там, вибачайте, спливали потам, і депутати, і журналісти, і доповідачі, і представники громадськості, які треба щось робити, тому що витяжка не працює, кондиціонера не вистачає і тому подібне. А цілий день в основному люди працювали? Так. І я тоді, коли ми такі пішли на такі свої рідні літні канікули, я тоді дав доручення нашому підприємству з питань експлуатації майна, бо це його хліб, утримати майно в належному стані. Будь ласка, зробіть мені проєкт, дизайн, своє бачення і щось зробити з цим залом. Ми зараз поремонтували зал. От, так, знаєте, я кажу це дешево і стильно. Тобто без якоїсь там розкоші, без нічого. Ну, поміняли меблі. Я так жартую, що хай з цими совєтськими меблями і совєтський дух звідси піде, розумієте. Ще висвятити треба, напевно. Так, посвятили. Запросили отців. От напередодні засідання, буквально за півгодини до засідання президії обласного ряду, понеділок запросили отців. Отці посвятили. От, освіжили. Тобто дух радянщини вигнали. Так, освіжили стіни. Посилили кондиціонування, витяжки. Для зручності зробили так, що це мають президія, депутати мають робочі місця, оце представники засобів масової інформації мають місця, це представники громадськості мають свої місця. Не туляться під стінами і собі щось там на колінах нотують, а має стіл, за яким сидить і працює. Ну, це доповідачі мають місця. І щоб ваші колеги-телевізійники не бігли з мікрофоном по залу і кожному виступаючи йому скоренько тикали, що щось записати. От зробили озвучення залу, кожен член президії буде мати біля себе мікрофончик. От якщо ви зауважили, там як проводяться засідання, десь по телевізору показують комітеті Верховної Ради України, коли кожен депутат має мікрофончик, включає і говорить. Так. Цивілізовано. От так і ми зробили. Не надривайся, нормально говори. Так, якщо будуть експонуватися якісь матеріали, зробили екран. Тобто все для того, щоб всі працювали нормально. І депутати, і журналісти, і представники громадськості. Ну ж таки, це відповідальність. Ну куди б ми не йшли, все рівно це є відповідальність людини. А сьогодні вже мене закликав керівник підприємства з питань експлуатації майна Олександр Васильович. Ми закінчили ремонтувати балкон над сесійним залом. Бо знову ж таки, у нас там був такий балкон, він був там зашитий, його не було видно. І там звідти знімали кінорубка колись була. Типу кінорубки. От я подивився, дав доручення його переробити, реконструювати, щоб мали можливість представники засобів масової інформації, громадськості, як ви кажете, зручно і зверху спостерігати на залу. От приблизно так, як у Верховній Раді України. Бачите, от я там був свого часу і трошки набрався досвіду. Сьогодні ми закінчили. Там, тобто ми робимо анонс, що журналісти вже мають можливість бути там. Нема питань, звичайно ж так. Там достатньо так просторо, такими анфіладами, такими, як в аудиторних місцях, так. Як в театрі, от розташовані місця. От мені здається, там спокійно так більше 20 робочих місць. Тобто можуть сидіти журналісти працювати, представники громадськості тощо. От я то анонсую вже. Для вас, як телевізійників, значно зручніше буде показати ракурс зверху, а я зразу журналістам наголошую і прошу, будьте моїми помічниками у відслідковуванні кнопкодавства. Що-що, а зверху дуже гарно буде видно, чим займаються депутати, чи з них хтось кнопкодавить. Чи газету читає, чи кнопкодавить, чи не кнопкодавить. Ну, газета це його особиста справа, але вже от кнопкодавство, це вже, знаєте, порушення закону і депутатської етики. Але ви для цього маєте провести по регламенту це питання. Наскільки я розумію, протягом останніх 2 років енну кількість разів мені робили зауваження, чи то представники громадськості, чи то представники органів місцевого самоврядування, чи депутати, представники фракцій з тих чи інших проблем. З тих чим, припустимо, я питаю голову там. Голову районної ради. А чого ви не були на сесії? Каже, та як не було? Каже, постояв під стіною, нема де сісти. Я каже, я пішов. Не був, розумієте? От. Або знову ж таки, до слова для доповіді запрошується той-то. Немає. Чому немає? Стояв чоловік під стіною. Деколи питання затягується, не знаю, чи дочекається.
якби він, можливо, був кількість... електронно зареєстрований, так, то він же би нікуди. Ену кількість разів робив зауваження, даруйте, але я змушений це робити. Журналістам не сідайте на депутатські місця. Я розумію, що вам бракує місця там, бо дуже багато людей прийшло, але депутат міг вийти з залу, через півгодини повернутися, він що, має стояти, чекати, поки йому робоче місце звільнять? Ну, це його робоче місце. Тобто, принцип такий, повторюю його ще раз. Кожен має право на комфортні умови праці. Має право журналіст на безперешкодний доступ до сесії, до інформації, так? До сесії, на висвітлення сесії. Має право представник громадськості для спостереження для сесії, для контролю, якщо потрібно, для критики. Не тільки до сесії, до матеріалів, які вносяться на сесії. Але, даруйте, має право і депутат спокійно працювати спокійно, комфортно, мати своє робоче місце, щоб його ніхто не відволікав, щоб на ньому ніхто не нависав, щоб його хтось не спонукав робити так чи інакше, бо він депутат, і він відповідає перед виборцями і своєю совістю, що він робить. Спостерігайте його, контролюйте, критикуйте, але робімо це все цивілізовано. Ми ж так хочемо Європу. Ну давайте буде вчитися елементарної цивілізованості. Або як працювати навіть мені в президії головуючому, коли там підходить чоловік і над моїми стоїть головою, махає плакатом і щось там кричить. Розумієте? Або спереді мене відволікає так само увагу. От, ну і от ми б там прописали, я дав доручення партії, прописали там декілька норм. От, зважаючи на те, що вже є спеціальна ложа для преси, не обов'язково, якщо там немає місця, тіснитись там, можна сконцентруватися тут. Звичайно, що в залі треба працювати телевізійникам. Якщо телевізійникам, ну має бути як мінімум двоє людей, правда? Має бути оператор і журналіст, розумієте? А журналістові просто, які є віддруковані засоби масової інформації, чи від електронних, від інтернет, та йому все одно треба сидіти чи в залі, чи на балконі. Так, так. Тим більше, що в подальших наших планах, аби в фойє був великий знову ж таки монітор, щоб всі мали можливість, хто не поміщається в залі, спостерігати. Ми зробимо таке спеціальне місце для преси, там прес-пойнт, там, чи як його назвати. Це теж в наших планах. І тому, коли от, власне, ми це все впорядковуємо, і от десь виписали, що для журналістів, для представників громадськості, от ми тепер вже зробили спеціальну ложу. Звідки набагато комфортніше спостерігати за всім залом. Будь ласка, концентруйтесь тут, тому що в залі, окрім депутатів, на тих інших місцях, там їх десь там є більше сотні, напевно, от, мають право бути. Дивіться, голови запрошені. 20 голів районних і міських, 15 голів районних адміністрацій, потенційно 50 голів об'єднаних територіальних громад. Будь-який депутат будь-якої місцевої ради, всі керівники підрозділу обласної державної адміністрації, доповідачі. Зрозуміло, коли це все сумувати, то вони для них всіх місця немає. Зазвичай, тому ми кажемо, люди, стоять, ті, хто мають бути обов'язково в залі, будьте обов'язково в залі. Ті, хто не може бути в залі, будь ласка, от вам ложа для преси. Чомусь це почали трактувати як обмеження права журналістів. Я вважаю, що це, знаєте, знову ж таки, це такий стара інерція розглядати взаємини органів влади і журналістів та громадськості з точки зору протистояння. Забудьмо. Давайте з точки зору партнерства. От, чи, компроміс, якби обласна рада, депутатський корпус хотіли обмежити журналістів в доступі до сесії, ні, в доступі до сесії, то чи робили б для них комфортні місця в сесійній залі? Чи робили б для них комфортні місця в залі засідань президії? Чи робили б для них балкон? Спеціально для зручності? Напевно, що ні. Тобто ми це робимо з точки зору партнерства. Нема питань. Будь ласка, спостерігайте за нами, контролюйте, критикуйте. Ваша критика допоможе нам краще шукати рішення і цивілізованіше працювати. Але і ми, депутати, маємо право працювати в комфортних умовах, так само, як і ви. Я думаю, що це, можливо, якийсь такий вибух емоцій, що все воно стане на місце. Я порозумію, я цього не роблю проблем, тому я зняв це питання із порядку денного сесії. Я краще зайвий раз зустрінувся з журналістами, з представниками органів, з представниками громадських організацій. Покажу, де, що, як зробили, що ми будемо ще робити. Хочете, працюйте в залі, але будь ласка,
не перешкоджайте депутатові, б, не нарікайте, якщо не стає місця. Бо спеціально для вас ми зробили балкон, потратили це гроші. Якщо ви зробили там систему для озвучення, щоб можна було втикнутися, тобто в штекер, і отримувати звук хороший, тоді очевидно, що... Ми все перевіримо, тобто це ж голе, що ми це зробили. Якщо треба якісь технічні нюанси, скажімо, ми їх поправимо. Нема питань, ми це все поправимо. Дякую, Олександр Максимовичу, дякую, що щиро сказали, тому що я думаю, коли ця інформація звучить з перших уст, вона знімає всі перешкоди, і хтось, можливо, десь був трошки заблукав, не подумав, а дав якусь інформацію. Треба простити, і все буде в нас гаразд. Олександр Максимович, було нещодавно виїзне засідання у місті Галичі по питаннях національного заповідника Давній Галичі, тобто на базі було засідання консультативної ради. Скажіть, будь ласка, все-таки основне завдання, яке ставили перед собою, коли от проводили цю консультативну раду, і бачення взагалі візії розвитку Галича давнього, тобто що вдалося домовити, що вдалося почерпнути для себе і ну, що чекає все-таки давній Галич? Як заповідник, так і там і сина, Крилос. І... Так. Ну, перш за все, про суть консультативної ради. Це консультативно-координаційний орган. Угу. У нас, на відміну виконавчої влади, в органі місцевого самоврядування немає вертикалі підпорядкування. І це правильно, так скрізь у світі. Тобто мені голова районної ради не підпорядкований. Це згідно совєтського закону він був підпорядкований. От. Але нам якось треба узгоджувати наші дії. Я вже казав, ми перш за все, готуючи якісь проєкти рішень, ми прислухаємось до депутатів. Але ж і районна рада на цій території діє, і в них так само є бачення якихось пріоритетів. Як скомунікувати, що кажуть і пропонують депутати, так. Що кажуть і розуміють депутати нижчого рівня в районі. Тому у нас є оця консультативна рада. Ми регулярно, як правило, перед сесією збираємося. Я доводжу до їхнього відома, що ми будемо на сесії розглядати. Хочу послухати їхні думки. А це до цієї ради входять всі голови районних рад і мери міст обласного підпорядкування. І от це така хороша комунікація. Причому ми часто практикуємо. Тобто є привід для того, щоб зустрітися і, можливо, почути, так. Що все-таки люди думають, які, може, щось є упущено. Абсолютно правильно. І час в час ми робимо виїзні засідання, щоб акцентувати увагу на якісь проблеми. От попереднього разу ми були в Коломиї і працювали на базі Коломийського госпіталю ветеранів, який ми створили. І я хотів закцентувати увагу, що справа ремонту цього госпіталя і справа постановки його на добрі ноги – це не тільки питання обласної ради, це питання всіх органів місцевого самоврядування. Тому що у цьому госпіталі вже лікуються учасники російсько-української війни з усіх, без винятків, районів і міст області. Для нас цей заклад є пріоритетом. Ми його намагаємося в нього вкладати гроші, ремонтувати, насичувати технікою, покращити порівняно з іншими закладами охорони здоров'я харчування, медикаментозне забезпечення і тому подібне. Але кажемо, і ви хоч символічно долучитися. І тому ми, коли працювали в Коломиї, то ми домовилися. Це ж наша спільна згода, це ж ніхто нікого не заставляє. Я ж не можу заставити якусь районну раду там дати чи не дати гроші. Ми домовилися. Чи підтримати фінансово? Так, ми домовилися, що в силу можливості кожен район і кожне місто дасть субвенцію на ремонт госпіталя. І от ми цього разу, скажімо, вже перебуваючи у Галичі, слухали, хто скільки дав. Хтось дав 200 тисяч, ну як місто Івано-Франківськ. Ну, зрозуміло, що Франківськ має хороший бюджет. Хтось дав 15 тисяч, хтось дав 100, хтось 50, але дав, доклався. Так, доклався. А хтось так, каже, так. Сьогодні не можу, завтра буде сесія, дамо. Вирішую і допоможу. Так. Чому тепер в Галичі? Бо знову ж таки, щоб закцентувати питання Галича. Галич, ми з вами здається, вже говорили в цій студії, це родзинка. Галич дав наймення цілій державі. Не тільки нам, регіонові, галичанам, а цілій державі. Була потужна галицька держава. Розумієте? Тому сам Бог велів нам скористатися тим, що в нас на території області є Галич, і в контексті нашого такого генерального напрямку, розвитку області в туристично-рекреаційному напрямку, задіяти потенціал давнього Галича. От. Тому ми зібралися в Галичі, ми запросили голову районної ради, голову районної адміністрації, зробили це на базі музею
заповідника давній Галич, запросили Зіновія Шкутяка, власне, з його зустрічі зі мною в мене виникла ця ініціатива, бо він, як виконавчий директор благодійного фонду по відновленню Галицько-Успенського собору, звернувся до мене, що хотів би, щоб якось донести їхні ідеї до органів місцевого самоврядування. Я кажу, добре, ми це зробимо в Галичі, приїжджайте. От. Ми поспілкувалися. Ми об'їхали, головні, які точки там привабливі залишились, це храми. От, ви знаєте, об'їжджаючи храми, цей, що є в Галичі, потім Святого Пантелеймона, там, навіть їдучи між ними, які величезні відстані. От проїжджаючи, я акцентую голову, кажу, дивіться, яке було велике місто, коли від одного артефакту до іншого ми так довго їдемо. От. І їдемо автомобілями, коли спішки йшли, так, або їдемо, на возах. Їдемо, так, їдемо автомобілем. Ми домовилися, що до кінця цього року обласна державна адміністрація передасть уже проєкт рішення про затвердження на сесії обласної ради про затвердження програми розвитку давнього Галича. Ця програма, до речі, напрацьована громадськістю. Її, скажімо, за дорученням громадськості, її подав депутат обласної ради Сергій Адамович. Ми, згідно закону, відправили її на аналіз і експертизу в обласну державну адміністрацію, але відправили на початку року, вже кінець, а програми немає. І ми піднімаємо питання, на цій зустрічі ми піднімаємо питання, благо, що були представники адміністрації, що, знаєте, у нас програмно-цільовий метод фінансування. Якщо не буде прийнята ця програма в цьому році, то в наступному бюджетному році, так, наші благі побажання про те, як підняти давню велич і славу Галичу, залишиться благими намірами. Бо тільки якщо буде програма, ми зможемо щось фінансувати. Нам пообіцяли, що програма буде подана, ми її приймемо. І я запросив, знову ж таки, запросив всіх голів районних рад, голів міст, долучитись до фінансування цієї програми, щоб разом сприяти тому, щоб відновлювати велич і славу духовного Галича. Хоча це питання всієї країни. Це питання, ні, а ми домовилися. Ми домовилися, що ми від імені нашої консультативної ради звертаємося до наших сусідів, які належали до Галицько-Волинської держави. Так. До Львівської, Тернопільської і Волинської рад. Це зараз від імені консультативної ради. А коли будемо приймати програму на сесію обласної ради, то паралельно з програмою ми приймемо звернення, знову ж таки, до них від обласної ради і до уряду та до Верховної Ради прийняти державну програму. Бо насправді, дуже гарно підкреслюється думка, що вісь Київ-Галич – це той хребет, який зберіг українську націю. Від того часу, коли під ударами татаро-монгольської орди впав Київ, то Галич продовжував справу державності. Розумієте? І поки ця вісь існує, доти українська держава буде почувати себе сильною. Ну, але Київ є, а Галич треба реанімовувати. Я думаю, що спільними зусиллями і обласної ради, і всіх тих, хто входив в Галицько-Волинське князівство, можна попливати і на уряд, і я думаю, що це буде масштабна робота. Було побажання, перш за все, відновлювати Успенський собор. Є проблема чисто наукового характеру, бо ніхто не знає, як він виглядав. Ніхто не знає, як він виглядав. Тому є сьогодні серед науковців побажання допомогти їм попрацювати в європейських архівах, в Угорщині, там, в Вільні, в Римі, там, і тому подібне, попрацювати. Можливо, вдасться знайти якісь описи, креслення там, і тому подібне, нариси, щоб можна було знати, що відновлювати. Розумієте? Бо інакше шкода, з точки зору історичної, шкода тих мурів, якщо ми не знаємо, чи ми правильно будуємо. От, і поки цього не зроблено, то я вже казав головам районних рад і міст. От, давайте ми програму приймемо, а потім подивимося, чим допомогти Галичу. Ну, треба видавати книжки, треба популяризувати, треба будувати туристичні стежки, треба будувати якісь там туристичні зупинки. Якусь інфраструктуру. Якусь елементарну інфраструктуру, розумієте, яка показувала, що Галич – це є велич. І щоб всі люди знали, що таке Галич. Бо, як казав парах церкви Святого Пантелеймона, каже, була якась американка, і він так в стіні показує частину, бо, як відомо, храм збудований із залишків Успенського собору. От, і таку частину різдвлення показує, і каже, це з 12 століття. Вона каже, як? Це ще ж Америки не було. А він каже, а мені як маслом по грудях, бачите, у вас ще Америки не було. А вона вже яка культура була.
Дякую, Олександре Максимовичу. Знову ж таки, хочу ще одне запитання задати, хоча в мене є ще десятки запитань. Нещодавно до Івано-Франківська і, зокрема, з візитом приїжджав президент НОКу Бубка. Знаю, що ви мали теж зустріч, тобто в сегменті спортивного життя. Про що велася розмова, що вдалося домовитися, тобто як пройшли ці перемоги? Так, Сергій Бубко, він зараз є президент Національного комітету України, так, Олімпійського комітету. Він належить, має багато регалій, він належить до керівних органів міжнародних спортивних асоціацій, Героїв України, заслужений там багаторазовий рекордсмен. Пам'ятаєте, там як він літав над Парижем, такий навіть вираз літав, бо долав планку більше 6 метрів. Так, якої ніхто не долав. Якої ніхто не міг подолати, це такі напруження. Тобто це легенда українського спорту. І просто навіть спілкування з ним, воно є приємне, бо він розуміється в спорті, він переживає за спорт. От він приїжджав з нагоди святкування 50-ліття обласної ДЮСШ, а ми з ним поспілкувалися про проблеми спорту, фінансування і утримання. От я їм трошки розказав, яка ситуація в нас. Сьогодні взагалі я вважаю, що недосконалі механізми фінансування не тільки спорту, всіх галузей, але особливо спорту. Тобто розрахунки бюджету здійснюються за такими так званими формульними розрахунками. Розумієте? Ну, по цих формульних розрахунках нам в обласному бюджеті закладена цифра 31 мільйон на рік. Це тільки 2,5%. Ну, для порівняння, охорона здоров'я 65%. А я все кажу, що перш ніж лікувати, треба здоров'я берегти. Треба розвивати здоровий спосіб життя, треба займатися спортом, фізкультурою, бігати, робити рухонку, зарядочку, плавати. Тоді менше треба лікування буде вкладати, розумієте? Якщо не вкладемо туди, то будемо вкладати. Але незважаючи на це мізерне фінансування, я так подивився, порахував, ми практично за рік його подвоюємо. Тобто це фінансування. До кінця року, так, будемо говорити. З перевиконання бюджету, з вільних залишків, от в цьому році, ми вже з перевиконання бюджету, з вільних залишків дали десь 12 мільйонів 600 тисяч. Потім ми повернулися до нашої програми встановлення спортивних майданчиків штучним покриттям, це ще 6 мільйонів 600. Потім у нас є конкурс проєктів органів місцевого самоврядування, і, до речі, серед них один із проєктів – краща спортивна громада. Але не тільки по цьому проєкту, а й по інших проєктах, які виграють громади. Там майданчик спортивний, там стадіон, там спортзал. От в цьому році це ще 2,5 мільйона пішло на це фінансування. Для порівняння, ми зараз йдемо на сесію, от завтра сесія, і вже із цих 27 мільйонів, які підлягають розподілу загального фонду, 5 мільйонів 600, я так подивився, спеціально порахував, знову ж таки, іде на спорт. Тобто практично ми це подвоюємо. От ми з свого боку робимо все можливе, щоб пропагувати спорт. От в цьому контексті, знову ж таки, ми даємо гроші на стадіони, на спортивні федерації. Сьогодні реконструюємо стадіон нафти і газу. Так, це не наша власність, це державна власність. Але ми заключаємо угоду з університетом нафти і газу про спільне використання, бо мені спеціалісти кажуть, що цей стадіон єдиний в області, який відповідає всім параметрам для заняття легкою атлетикою і для проведення змагань. Тоді ми вже 2 мільйони даємо, бо роботи вже зроблені. Угу. Там вже відновили бігові доріжки, відновили ці, заасфальтували спортивні сектори позад футбольних воріт. Десь нам обіцяють, можливо, там через Міністерство молоді і спорту, що дадуть синтетичне покриття. Тобто це треба робити. Знову ж таки, пам'ятаєте, є програма УЄФА «Хет-трик». Будівництво. Але в чому проблема? Депутати вже починають нарікати, тому що нам казали, слухайте, ви там 500-600 тисяч дайте, а місто дасть землю, а все ж таки ми вже тако прикинули, ми в тому році дали десь 2 мільйона, в цьому році десь 2,5 мільйона. От зараз, зараз на цій сесії 2 мільйона відділяємо, розумієте? Аж з УЄФА щось ні копійки немає. Може, депутати забули? І депутати кажуть, напевно, що цей стадіон треба робити обласною комунальною власністю. Бо якщо ми майже всі гроші дали, то там перш за все мають право на безоплатній основі займатися наші дітки, наші спортивні школи. І якщо це наші гроші, то це наша власність. Uh-huh. От, тобто це робимо. От звернувся баскетбольний клуб «Говерла», в них там виникли проблеми з їхнім спонсором. А їм вже крайньо потрібно з 1 вересня вступати в боротьбу. Все з вільних залишків знайшли, їм 100 тисяч дали, от і 300 тисяч зараз відділяємо.
От знаємо, що в Снятинському районі є такі потужні, це 12 з Німеччини приїжджають спеціалісти, фахівці для вивчення доступу в селі Джурів. Є відома там борцівська школа, розумієте, от, щоб її підтримати, там 100 тисяч здаємо. От, тобто робимо все можливе, щоб спорт у нас принаймні був в пошані. От, і щоб показати власним прикладом, що треба берегти здоров'я, треба пропагувати здоровий спосіб життя і треба займатися фізкультурою і спортом. Оксана Максимовича, знову ж таки, наша розмова без дьогту не може бути. Так, я мушу якесь запитання вам скласти в контексті. Тому що життя без дьогту не може бути. І ніхто не помиляється, той, хто взагалі нічого не робить. Це найкраща позиція. От ти нічого не робиш, не помилися, тобі ніхто критикувати не буде. Так. Ну, це не критика, це знову ж таки роз'яснення. Власна рада придбала автобус, комфортабельний, з кондиціонерами, не знаю, з якимись там наворотами і так далі. Ну, з одної сторони, це, як на мене, ну, знову ж таки, це європейська практика, де є транспорт, який може забезпечувати будь-які делегації, поїздки і так далі. Ну, але без шквалу критики не обійшлося. Давайте, дивіться, знову, з перших уст. Дивіться, пане Андрій. Якби не було перевиконання бюджету, то цього би не зробили. То очевидно, цього не можна було б зробити при всьому бажанні. Так. Не можна було б на цей стадіон гроші дати один і другий. Не можна було б і автобус придбати. Розумієте, не можна було б секції, не можна було б допомогти. Так, і так, так далі. Так, так, все решта. Розумієте, далі. От посудіть самі. Ми напрацьовуємо проєкт бюджету в кінці попереднього 2016 року на 2017 рік. Так? Слухаємо керівників підрозділів адміністрації по кожному напрямку. Освіта, культура, охорона здоров'я. Так? Приходять і кажуть, драмтеатр конче потребує автобуса. Ну, логічно. Наш драмтеатр сьогодні стає такою собі театральною столицею. Вони дуже часто виїжджають по Україні, за кордон. Це прекрасно. Пропагують не тільки мистецтво, але й Івано-Франківську область. Ну, ніби треба. Філармонія крайньо потребує автобуса. Другий. Два автобуси. Теж правда. Так. Там прекрасний колектив, там чуть тільки вартує симфонічний оркестр. Ну, ніби і правда. Теж вони їздять, теж мають гастролі. Лялькові театр крайньо потребує автобуса. Третій. Ну, Лялькові театр – це теж родзинка. І вони дійсно часто їздять, і за кордон їздять, і по Україні. Ну, ніби правда. Слухайте, а може краще один купити? І а не три. Ним, так? Але потім ми взяли, проаналізували, скільки взагалі з обласного бюджету, з наших установ, пішло на транспортне забезпечення, поїздки різноманітних делегацій, спортивних, там, громадських, освітніх, там, різні семінари у нас відбуваються, для того, щоб перевезти людей там, з Франківська в Ярем. Чи... Тобто, ми коли порахували, ми жахнулися, ми зрозуміли, що якщо ми купимо автобус, то він себе за років 2-3 окупить. Тобто це економічно виправдано. Так. І ми не мали, ви кажете, прибамбасів. Та без великих прибамбасів, бо ми не маємо поки що змоги купити новий. Новий коштує 10 мільйонів. Угу. Ми попередньо заклали теоретичну цифру, прикинули так, от, щоб був більш-менш нормальний, щоб його випускали за кордон, бо там вже є свої вимоги, так, там, так. Євро 4, Євро 5 і так далі. От, ми заклали цифру 4 мільйони, але нам вдалося все-таки під час торгів зійти, якщо не помиляюсь, десь 2700 чи 2800 мільйона. Так, дійсно, це нормальний, комфортабельний автобус. Але, знову ж таки, його треба ефективно, правильно і раціонально використовувати. Яким чином? Він не має стояти за такі гроші. Тому я спеціально ініціював нараду. На нараду покликав там заступника голови адміністрації, керівників департаментів освіти, охорони здоров'я, спорту. Тобто, щоб вони володіли інформацією, оцих, що це є. Оцих так? названих мною колективів сказав, люди, є автобус. Перш за все, якщо вам треба буде автобус, беріть його в нашому підприємстві. Його безплатно не можна дати, бо він потребує паливо-мастильних матеріалів, він потребує запчастин, він потребує ремонту і так далі. Водіями не кажемо, зарплату ми водія беремо на роботу, все решта. Але ми порахували, що він як мінімум на третину, а то й на половину буде коштувати дешевше, аніж ви його берете у приватного перевізника. Бо якщо приватний перевізник вам дає автобуса з розрахунку 15, 16, 18, до 20 гривень за кілометр, то в нас буде 11. Але, щоб це зробити, будь ласка, давайте заявку на квартал вперед. І тоді директор підприємства, бо це наше автопідприємство його придбало, робить графік і вас повідомляє, так, все, ми вашу заявку задовольняємо. Якщо ви поза межами цієї заявки, щось у вас експромтом виник, не хочете взяти, автобус може бути вільний, а може і не бути вільний. Бо крім того, що його будуть використовувати бюджетні підприємства,
він повинен на себе заробляти. І якщо звернеться хтось приватно і захоче так само його орендувати для якоїсь поїздки, буде платити за це гроші, нема питань. Він не має стояти. Він не має стояти тиждень, два чи місяць і чекати, поки на ньому хтось буде. Він має кожного дня їздити і на себе заробляти і свої гроші відбити. Знову ж таки, якщо раніше наші оці заклади і взагалі бюджетні установи, якщо наймали автотранспорт і бюджетні кошти віддавали у приватні руки, то тепер кошти з бюджету повертаються в бюджет. Так. З бюджету в бюджет. Якщо драмтеатр заробив гроші, в нього є на спецфонді, а це бюджетна організація, то хай ці гроші підуть назад у бюджетну організацію, в автопідприємство Івано-Франківської обласної ради. На мою думку, все правильно, все раціонально, все економно. Навіть з іншої точки зору, чи їхати десь делегацією в Європу. Ну, тобто це ж має бути якийсь престижний автомобіль, якому не стидно їхати, який не поламається по дорозі. Тобто є багато факторів. Ні, я думаю, що всьому свій час. Тобто... Вибачте, пане Андрію, я все повторю. Знаєте, якби в нас в державі кожен газдував, так, в державі, в громадських справах, як в себе вдома, у нас все було нормально. Все, так? Тому от я вам розказав, про зал засідань, я вам розказав про зал президії, про ложу для преси, про автобус. Ми все намагаємося робити раціонально. Берегти майно, яке є не майном обласної ради, а спільною власністю всіх людей області, удосконалювати його, примножувати його. Бо сьогодні депутати одні, а завтра депутати інші, яких люди оберуть, і будуть сидіти в цьому залі. І ці ж, скажімо, мешканці нашої області будуть користуватися цим автобусом. То спортсмени, то працівники охорони здоров'я, то освітяни, то вчителі, то артисти. Вони будуть користуватися цим автобусом. Тобто ми не можемо робити так, як нещодавно була така цікава тема, що давайте знімемо недоторканність депутатів, але з наступного депутатського корпусу. Ну, це вже цікава тема і дуже така. Олександр Максимович, перші результати прийому проєктів власного конкурсу проєктів та програм розвитку місцевого самоврядування. У вересні оголошено, так би мовити, конкурс. Розкажіть коротенько про нього, тому що маєш дуже неважливе питання. Продовжуємо. Восьмий конкурс, ми вже 7 провели. Чим його відмінність? Якщо попередні всі конкурси такі носили, такі, знаєте, якийсь константний, стаціонарний характер, як правило, представники громад писали проекти, бо їм треба поремонтувати школу, садочок, ФАП, лікарню, стадіон тощо, то тепер ми вирішили, що доста. Ми вже навчилися проекти писати, ми вже трошки вдосконали нашу інфраструктуру. Вже за цих 7 проєктів ми вже поремонтували сотні об'єктів. Хто не лінувався, хто хотів, той по деяких селах вігравав по 3-5 разів. Я приїжджаю в район, і мені голова не можна надякувати, скаже, знаєте що, якби не проєкт, я б ніколи в село не затягнув там 500, 700, чи тисяч, чи мільйон. Чи не поміняв там щось. А тепер ми кажемо, доста, а тепер будемо робити розвиткові проєкти. Тобто, робимо конкурс проєктів, які розвивають територію. Інвестиційні проєкти. Інвестиційні. Так. От, власне, і там ми визначили 4 напрямки. Залучення інвестицій, додана вартість сільськогосподарської продукції, себто кооперативів, переробні підприємства і тому подібне, генеральне планування територій, ну і так далі, розумієте? Тобто давайте пишіть проєкти. Ви хочете зробити підприємство з переробки сільськогосподарської продукції в сільській раді? Ви хочете заробляти сільською раді? Ми вам допоможемо. І ми дякуємо вам, що ви хочете створити одне, два, чи три, чи п'ять робочих місць. Нате вам 500 тисяч, але напишіть проєкт. Ми залишили, скажімо, деякі напрямки із старих проєктів. Перш за все, ото ж я вам казав, краща спортивна громада, громада краща довкілля, краща етнокультурна громада. Плекайте названі мною напрямки, і ми вам будемо давати гроші на розвиток інфраструктури спортивної, там, етнокультурної і тому подібне. Ми залишили такі напрямки, як водозабезпечення. Для нас це сьогодні проблема. І клімат заставляє нас на цю проблему реагувати. Особливо у таких районах, як Тлумацький, Городенківський, Галицький. І, до речі, в Гірських так само. Так. От. Ми кажемо, напишіть проєкт, і ми готові вам дати з розрахунку на 1 кілометр 100 тисяч. Максимум 500 тисяч. Ми залишили такий напрямок важливий, знову ж таки, як організація пожежної охорони. Ну, бачите, який клімат. От, кажемо, громада, ви хочете зробити пожежну охорону, чи пишіть проєкт, ми вам до 500 тисяч дамо. Ми з уваги на децентралізацію об'єднання громад кажемо, ми готові сприяти вам, якщо декілька суміжних громад напишуть проєкт.
до 600 тисяч. От два села написали проєкт, бо на стику цих двох сіл треба щось зробити. До 600 тисяч. Ми сьогодні прийняли так, таких проєктів вже значно менше подають на конкурс. Якщо раніше ми приймали там 250-280 проєктів, ну тут цього разу 135 від сотні громад. Але ці проєкти мають от такий розвитковий характер. І я все кажу, якщо нам вдасться завдяки цим проєктам створити 20, 30, 50 робочих місць, це буде наш вклад у розвиток економіки краю. Тобто заставляєте людей думати. Звичайно. Олександр Мусевич, ну і політичне питання, яке не можна не запитати у вас, знову ж таки, як політика, як людини з великим досвідом. Ну, маємо перетин польсько-українського кордону Міхелем Саакашвілі. Тобто, ваша візія, бачення, що це таке було, навіщо це було і як ви це трактуєте? Я, знаєте, я перед тим, як йти до вас, я перечитав декілька статей в нашій місцевій пресі. Ну, деякі видно, що явно мають замовний політичний характер, розміщені в рубриці «Реклама». От, одні ганять одну сторону, другі гадзують другу сторону. Я не хочу ставати ні на одну і на другу сторону, бо я вважаю, що в тій ситуації, яка сьогодні складається, загалом, не тільки, бо це один елемент ситуації. От, взагалом, обидві винні обидві сторони. Тобто воно не додало плюсів? Воно не додало. Просто, знаєте, шкода? Шкода, що воно не додає плюсів для держави. Так. Зрозуміло, що те, що сталося з Михайлом Саакашвілі, ну це неадекватні дії влади. Надавати громадянство, забирати громадянство. Коли ти мені друг, надаю. Коли ти мені вже опонент, забираю. Ну це не цивілізовано. Але тобто, ще занадто більш. Висока ціна громадянство. Так, так. Але ще більше. Тобто громадянство це як розмінна монета стає. Монета. Слухайте, щоб ви зробили, що я хочу наголосити. Громадянство це одна із базових основ держави. Що таке держава? Держави не буває у повітрі. Держава це територія і люди. Так. Територія і люди. І громадянство, ну це дуже важлива річ. Його не можна таку як розмінну монету запускати. Розумієте? Далі. Але не можна на це реагувати таким грубим випадом, як порушення державного кордону. З паспортом. Це з іншого боку. Так. Розумієте чи ні? У нас такого прецеденту ще не було. Очевидно. А в нас, знаєте, як стається? У нас люди вважають, що святає святих. Аж поки не відбувається прецедент. Якщо цей прецедент відбувається безкарно, тоді всі вважають, можна. Тоді всі вважають, що можна. От дивіться, у міжнародній системі відносин, так? Після Гельсінських угод про непорушність кордонів держав. Ну, ніхто у світі не міг подумати, що можна таки спокійно забрати кусок території. Як тільки Росія зробила прецедент і забрала Крим сьогодні, окупувала його, це стало небезпечним прецедентом. І всі у світі знають, так, це небезпечний прецедент. Всі насторожилися. Так само, в нашій внутрішній поліції. Так. Ну, кордон це святе. Кордон, тебе все нормально з паспортом? І якщо чужа держава присікла, тебе не пускають, ти не маєш права щось буянити на кордоні, ти просто повертайся все. Так. А тут силовий прорив. Ну, вибачте, будь ласка, завтра ви будете їхати в Польщу, у вас щось не гаразд з паспортом, а може все добре, а вас просто не пропускають. Ну що вам вартує наняти 200 бойовиків, це сьогодні легко зробити і прорвати кордон? Угу. І я боюсь, щоб це не пройшло. Або з іншого боку, знаємо, скільки претензій до нас, ну, захищаючи свої національні інтереси, має там Угорщина, Румунія. Ну, що їм вартує завтра привезти декілька тисяч своїх прихильників під приводом захисту там прав угорськомовного населення прорвати кордон, знаючи, що прикордонник не буде стріляти. Тобто це дуже небезпечно. Так, так не можна. Як науковець, я вже на одному телебаченні казав, є базові характеристики держави, які не має права ніхто порушувати, бо вони є монополією держави. Закон тільки видає держава, ніхто не може видавати. Податки тільки встановлює держава. Гроші тільки друкує держава. Кордон тільки охороняє держава і встановлює режим його перетину. Якщо насильство тільки здійснює держава, для цього вона має право. Це право суверенітету держави, ніхто не має права це робити. Розумієте? Так, якщо бувають критичні ситуації, бо навіть Конституція дозволяє, коли є загроза державності, тоді, скажімо, люди мають право захищати свою державу, як це було під час Революції Гідності. Але чи є в наших умовах сьогодні така загроза державності, такі крайні атмосфери, в якій можна застосовувати, даруйте, крайні методи?
нема. Тому я не хотів би це коментувати, але мені здається, тут обидві сторони винуваті. І не можуть цього робити, ні в якому разі. Але це має бути уроком для всіх. Знаєте, я б хотів, щоб це стало уроком, не прецедентом. Так, уроком. От я би закликав наших громадян, щоб це стало уроком, а не прецедентом. Угу. Бо це наша держава. І чим більше ми самі беремо її під ноги, тим більше ми принижуємо її, а отже принижуємо себе в очах громадськості. Так. Чим більше ми нищимо її, тим більше ми нищимо свій достаток і свою перспективу. Оксана Максимовича, дякую за цікаве інтерв'ю. Очевидно, що, знову ж таки, треба переосмислити всі слова і всі вчинки, які відбуваються в цій країні, в нашій країні. Але тим не менше, ми надіємося, що все у нас буде гаразд. Спасибі, до нових зустрічей. Хочу нагадати тільки нашим телеглядачам, що саме сьогодні у нас голова Івано-Франківської обласної ради Олександр Максимович Сич. Спасибі і до нових зустрічей. І я щиро дякую за спілкування. І вам, шановні телеглядачі, добра вам і злагоди в родинах. Дякую. Слава Україні. Дякую. Героям слава.